Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. У Дніпрі розпочали реалізацію проєктів співфінансування ОСББ та ЖБК попри війну. І, власне, про це ми зараз говоримо з Владиславом Макарцем, начальником відділу організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Вітаю вас. Доброго дня. Пан Владислав, власне, коли цього року у Дніпрі розпочали реалізацію проєктів співфінансування? Хотів зазначити, що співфінансування у нас циклічне, тобто в попередньому році подавали заявки, в цьому реалізація. Ми планували взагалі розпочати з січня місяця, але так як обставини внесли свої особливості, попередньо ми там говорили з головами правління, вони погоджувалися, в них також внутрішні були складнощі, оскільки там ніхто не розумів, що взагалі відбувається. І коли більш-менш стабілізувалися, і ми десь почали з кінця лютого вже проводити перші ремонтні роботи саме там в підвальних приміщеннях, оскільки на той час було вкрай актуально привести до ладу підвальне приміщення, там в кого були в рідній ситуації там сантехнікою, для того, щоб, оскільки це було тимчасове укриття, і людям потрібно було перебувати в цих підвалах в безпеці себе відчувати, якраз ми активізувалися і розпочали там з кінця лютого реалізацію програми співфінансування в поточному році. Тобто, в принципі, ті, хто подавав заявки, зокрема, на підвальні приміщення, ви відразу у лютому почали їх оперативно втілювати? Так, роботи, які не потрібно було проводити там на горищах, не потрібно було створити додатковий шум там бурінням якимсь, а те, що можна було провести без зайвого шуму, те, що потрібно проводити в підвальних приміщеннях, це там мережі водовідведення, водопостачання, для того, щоб не було, не дай Бог, аварійних ситуацій, нічого не затопило під час там чи вібрацій, чи якихось можливих вибухів. І перш за все ми почали з цього виду робіт. Давайте нагадаємо глядачам, що це за програма співфінансування. Програма співфінансування передбачає проведення ремонтних робіт всередині будинків саме ОСББ та ЖБК міста Дніпра на умовах те, що 75% від вартості ремонтних робіт йде за рахунок міського бюджету, а 25% вартості проведених робіт співфінансує саме об'єднання за рахунок своїх накопичень там ремонтного фонду чи резервних фондів. Тобто ми маємо розуміти, що співфінансування – це такі подвійні джерела фінансування, коли поєднується декілька різних джерел для того, щоб реалізувати програму. Багато об'єднань подавали там доволі великі суми, і вони накопичували ці кошти на протязі там року попереднього, тому, не зважаючи там на зменшення оплат, в них були резервні кошти, що дозволило їм проводити роботи в поточному році. Така сама ситуація буде і в наступному році. Скажіть, будь ласка, як на цю програму вплинула повномасштабна війна? Адже ми всі розуміємо, що зараз все фінансування йде на армію, ЗСУ. Так. Зокрема, там у Дніпрі в нас сильно зменшувався пасажиропотік, плюс багато людей виїхало, ну, в комплексі. Звісно, це дуже вплинуло на, в принципі, на всі сфери життя. Співфінансування і ОСББ не стали осторонь. Перш за все, велике навантаження було на будинки, оскільки співвласники виїжджали. Було великі розриви з оплатою квартплати внесків на ремонтні роботи, оскільки ніхто не розумів, що буде відбуватися, ніхто не міг планувати, хоча б на середній срок всі жили сьогоднішнім днем. Тому багато голів правління просто не знали, підуть вони в співфінансування, відмовляться вони від робіт на цей рік. Більше того, у нас і законодавче поле трошки змінилося, була постанова Кабінету міністрів, яка визначила, що на момент дії правового режиму військового стану можна проводити виключно аварійні роботи, тобто ремонтні роботи щодо усунення якихось аварійних ситуацій в житловому фонді. Тобто у нас відразу відпали всі капітальні ремонти, відразу відпали якісь там термомодернізації, утеплення, тобто якісь великі повномасштабні такі ремонтні роботи. Ми зосередилися тільки на аварійних ситуаціях, що дозволило підтримувати таку критичну інфраструктуру самого будинку. Тому такі особливості вони діють зараз, і поки буде правовий режим військового часу, вони будуть діяти і надалі.
І від голів правління ми так розуміємо, що проводячи попередні такі консультації, ми вияснили, що близько там 20-25% зменшилося надходження на квартплату. Тобто, якщо голови правління очікували надходження від співвласників, щоб провести там якісь ремонтні, поточні, аварійні роботи, їх просто не було. І це ще один такий фактор, який змінив кількість учасників програми, змінив деякі просто не змогли проводити ремонтні роботи і відмовились. Якщо говорити про саме в цілому кількість проєктів, чи довелося все ж департаменту когось відсіювати, скорочувати цю кількість? У нас в минулому році на цей рік планувалося, взагалі було подано 503 заявки від і об'єднані кооперативів. Першим етапом ми планували провести там близько 250 до 300 в перше півріччя, а вже потім після перегляду бюджетних коштів вже наступні. У нас була пріоритетність там покрівлі, електромережі, сантехніка, ліфтове обладнання. Враховуючи обставини і неможливість деяких співвласників проводити ремонтні роботи, хтось чекає закінчення військових дій. Тому ми зараз розуміємо, що у нас там з прогнозованих 500, які в ідеалі могло бути в цьому році, буде не більше 300 до кінця року. Єдине, що ми зараз бачимо, що чим більше ми виконуємо коштів, тим більше знаходяться голови правління, які хочуть все ж таки профінансувати. Тобто спочатку вони боялися, просто ну, не знали, що буде. Знаходилися такі відважні люди, які погоджувалися на проведення ремонтних робіт, незважаючи на такі тяжкі обставини. Ремонтні роботи успішно проводилися, тобто можна було побачити результат. На щастя, така ситуація складалася благоприємно, тобто не було таких великих руйнацій житлового фонду, і вже сусідні об'єднання, коли бачили результат, що програма все ж таки діє, що її результат можна піти, як-то пощупати, подивитися, вони також наважилися, вони вже хоча б думали, що там якісь аварійні ситуації можна буде реалізувати. Оскільки багато хто саме там такі в кінці лютого, навіть березні були розмови, що навіщо нам щось ремонтувати, а не дай Бог розвалиться будинок, для чого нам витрачати кошти. Всі про таке думали, справді. Абсолютно. І незважаючи на це, знайшлося там більше сотні голів правління, які першими сказали, ми віримо в перемогу, ми все ж таки будемо проводити ремонтні роботи. І цей такий імпульс, який вони задали, дав нам можливість і інших, якби так, надихнути для того, щоб вони не відмовлялися від своїх заявок і ми могли реалізуватися вже в цьому році. Власне, з 503 заявок, так, скільки приблизно вже йдуть роботи? Зараз у нас повністю виконано 186 ремонтних робіт різного виду направленості. І орієнтовно до кінця року буде до 300. Ну, тобто ще десь більше сотні ми точно проведемо. Угу. Якщо там ніяких корективів доля нам не додасть. Пане Владислав, а чи подаються вже паралельно наразі заявки на наступний рік? І давайте нагадаємо, як їх подавати, як це правильно за процедурою. Так, ми нещодавно відкрили прийом заявок на 2023 рік. Процедура нічим не відрізняється від попереднього року. Потрібно будинком визначити, яка робота має проводитися в будинку, зробити такий дефектний акт, тобто зазначити, що потрібно зробити, скільки потрібно зробити, там, в якому під'їзді потрібно зробити. Це визначають самі чи голови правління, чи разом колективного правління визначає, яку потребу в роботі має забезпечити. Наступним чином це прийняти рішення подати заявку на співфінансування, враховуючи в кожному будинку своя ситуація. Хтось це приймає на загальних зборах, хтось це приймає правлінням. Тобто, виходячи з того, в кого яка компетенція вже всередині об'єднання, такі документи і подаються. Тобто, ми зараз бачимо те, що співвласники готові співфінансувати наступний рік. Зараз у нас там вже подано, от ми пару днів назад відкрили, там зараз 4 чи 5 заявок подано, і десь близько ще 30-40 от консультуються з нами щодо формулювання в видів робіт, в тому, які документи потрібно. Ну і практика показує із минулих років, що найбільша кількість заявок подається в останній місяць,
Нагадаю, ми приймаємо заявки до кінця вересня, до 30 вересня можна подати заявку. Заявка подається в електронній формі через сайт «Простір самоврядування», через особистий кабінет ОСББ на даному сайті. Туди потрібно завантажити дефектний акт, який ви слали з об'ємом робіт. Туди потрібно завантажити відповідне рішення про прийняття участі у програмі співфінансування. Разом з тим, оригінали документів потрібно надати або завірені копії до департаменту за адресою вулиця Воскресенська, 21А, кабінет 101. Хто вже подавав в минулому, позаминулому роках, для них процедура, в принципі, буде зрозуміла, нічого не змінилося. Єдине, що ми акцентуємо увагу на тому, що поки буде діяти правовий режим військового часу, ми все ж таки зможемо проводити виключно аварійні роботи в самих будинках. Тому, враховуючи це, просто плануйте по пріоритетності робіт все ж таки аварійного характеру, оскільки там, наприклад, ремонт під'їздів, вимощення, це все ж таки не такі, ну, вони мають менше аварійного, чим покрівля, електрика, сантехніка. Єдине, що у разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій, руйнацій в ОСББ чи кооперативах за рахунок міста буде відновлення така інфраструктура, як ми вже робили в деяких будинках, які постраждали через авіаудари, повністю за рахунок міського бюджету. А ви сказали, що 5 заявок уже подано, так, і десятки наразі ведуть консультацію, так, з вами. Як багато це серед консультацій та цих заявок, власне, це підвальні приміщення, ремонт все ж? У нас поки от все ж таки всі розуміють, що перш за все потрібно готуватися до опалювального періоду. Є два таких, найскладніші, найтакі популярніші роботи – це покрівля, оскільки сезон дощів, затікання, протікання, не дай Бог, там буде коротке замикання. Наступне, найпопулярніше – це електромережі, оскільки в міжсезоння, оскільки перед опалювальним періодом, зараз велике навантаження на електромережі, які застаріли, оскільки вони не були передбачені для цих навантажень. Багато хто зараз вмикає кондиціонування. А в зимовий період це будуть обігрівачі, і потрібно підготувати електромережі до таких навантажень. Ну і безпосередньо, слава Богу, трошки привели в лад підвальне приміщення, але все ж таки не менше актуальним створюється заміна мереж водопостачання і саме опалення, коли оновлюються саме залізні старі металеві труби на більш сучасні металопластикові для того, щоб уникнути якихось там можливих протікань, деформацій чи, не дай Бог, аварійних ситуацій, щоб підвали були сухі і придатні як тимчасове укриття вже до кінця військових дій. Найбільш дорогі роботи – це все ж покрівля. Покрівля і електромережі. У нас ми бачимо, що зараз великий такий дефіцит все ж таки товарних позицій, якщо ми прослідкуємо ринкові пропозиції від великих таких постачальників тих же ж кабелів, Одесакабель, інші постачальники, виробники, вартість матеріалів збільшилась там від 25 до 40% на деякі позиції. Через те, що брак ресурсів, доволі складні там ланцюги постачання, саме логістика. І ми бачимо трошки подорожчання цін і на м'яку покрівлю, там на рубероїд різних марок виробників. Тому, якщо в відсотковому відношенні найбільше подорожчали електромережі, саме мідний кабель, він доволі дороговартісний став. В наступному це дефіцит комплектуючих з ліфтового обладнання, оскільки ми також проводимо ремонт, аварійний ремонт ліфтового обладнання, бо багато запчастин було з території там агресивно настроєних нас держав, зараз повністю ці ланцюжки припинилися, постачання. Потрібно закупати такі матеріали в Європі, що знову ж таки спричинило трошки підняття ціни на такі види робіт. Тому в цілому ми можемо прогнозувати і на наступний рік, для того, що голови правління мають розраховувати і закладати інфляційні втрати і подавати заявок з розрахунку, що вартість робіт може збільшитися ще до 20-30% в наступному році. Ну, все ж за прогнозом, а ви очікуєте все ж менше заявок? Ми очікуємо менше заявок, але в тому числі ми точно розуміємо, що ті об'єднання, які в цьому році провели роботи, вони будуть подаватися і на наступне. Тобто це як мінімум 300 заявок ми будемо отримувати на наступний рік.
розмов про те, що начебто можуть скоротити фінансування цього проєкту, наразі немає. Перш за все, у нас логістика програми вистроєна така, що ми подаємо заявки до кінця вересня, тобто вже наприкінці вересня ми розуміємо фінансову потребу на наступний рік і вже можемо подавати бюджетні запити там до бюджетної комісії, до профільних департаментів заздалегідь, тобто не по факту в новому році, а закладаючи ризики, як ми в цьому році планували, що можливо будуть фінансування траншами проводити, тобто часткове фінансування там перше півріччя, наступне після перегляду бюджету наступне півріччя. Тобто за рахунок того, що ми заздалегідь, як мінімум за 3 місяці знаємо, скільки нам потрібно коштів на наступний рік, можна провести бюджетне фінансування етапами. І ми сподіваємося, що всі заявки, які будуть подані саме такого аварійного характеру в період військового стану на наступний рік, будуть профінансовані. Чи є рамки граничні? Скільки може коштувати загалом цілому проєкт? Базова ставка у нас подання заявки – це 250 тисяч на поточний ремонт, на такі невеличкі будинки. Якщо будинок великий, то прописана в програмі формула, яка передбачає, що розмір заявки може бути не більше, ніж площа будинку помножена на 1% від мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо кажучи такою простою математичною. Наприклад, у нас будинок 10 тисяч квадратних метрів, великий будинок, там 7 під'їздів, 9 поверхів. 1% наразі складається 65 гривень, ми 10 тисяч множимо на 65 гривень і отримуємо граничну суму в розмір там, 650 тисяч для того, щоб подати заявку на поточний ремонт співфінансування. Зрозуміло. Я вам дуже дякую і справді радію, що ця програма не зупиняється попри війну, адже так, ми не знаємо, що буде завтра, однак дбати про свої оселі, зокрема про підвали та укриття, це важливо. Тим паче, коли місто платить 75% вартості. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Владислав Макарець, начальник відділу організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Говорили про власне програму співфінансування ОСББ та ЖБК у Дніпрі. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.